Збирають 10 мільйонів. Дніпровські айтівці відкрили збір на пташки для нашої аеророзвідки. Полетять дрони до 23-ї окремої механізованої бригади. Тільки за перші години збору айтівці задонатили 500 000 гривень. Як збирались, скільки ще залишилось та чим ще наші айті-спеціалісти допомагають військовим, розповість Ніколь Савченко. Народ, можна безкінечно дивитися на те, як палає вогонь, як тече вода і як залітають ваші донати. А ловили донати на благодійній вечірці Дніпро Юнайтед АйТі. Щоправда, з метою безпеки АйТі-паті довелось перенести в онлайн. Та це не завадило дніпровським айтівцям покласти початок великому збору на пташки. А будемо робити геть усе, щоб зібрати для бригади 10 мільйонів гривень. Ми тоді зможемо закупити дуже багато мавіків, ударних дронів і всього необхідного супутнього обладнання. Аби чим скоріше назбирати суму та конвертувати її у бойових пташок, компанія Олександра влаштувала аукціон трофеїв від 23-ї окремої механізованої бригади. Саме до цієї бригади й полетять дрони. Переважно більшість допомоги, котрою взагалі нам якось сприяли волонтери, мабуть, більше половини так точно, я б сказав, що відсотків, мабуть, 70 того, чим нам допомагали, це саме АйТі. Так вийшло, що саме люди цієї сфери, вони цінують нашу роботу, вони розуміють, наскільки це важко. Компанія Олександра свій перший мільйон задонатила ще за день до Великої війни, а далі – більше. На шоломи, рації, бронежилети, автівки, на жаль, зараз потрібні. І після цього ми, в принципі, можна сказати, що системно приблизно мільйон гривень на місяць витрачали на підтримку ЗСУ. Потім почали думати глобальніше. Так і з'явилась ініціатива «Дніпро Юнайтед АйТі». Об'єднали навколо себе АйТі-фахівців з усієї України. До організації благодійної вечірки долучилася й громадська спілка Євгена. Ми, як і багато хто, займаємось волонтерством. Звісно, у нас є дуже багато комунікацій з військовими. Ми допомагаємо багатьом підрозділам. І те, чим можуть віддячити військові, вони нам просто пропонують якісь трофеї або щось таке. І у багатьох компаніях вже існують такі, знаєте, куточки музеї, де знаходяться якісь, починаючи від відстріляних снарядів військовими до якогось там трофейного шолому з російського солдата. Частину тих цінних трофеїв організація Євгена пожертвувала на аукціон. Крім торгів на IT-вечірці, донатили просто так, розігрували патріотичні призи за найбільші внески. А ще багато жартували. Коротше, ми сьогодні всіх і одягнемо, і що почитати дамо, і якусь техніку. І гроші ваші заберемо. Благодійна вечірка за кілька годин зібрала понад 500 000 гривень. І це тільки невелика частина тієї допомоги, яку українські айтівці щоденно спрямовують на потреби нашої армії. Дивіться, згідно дослідження Асоціації АйТі України, на початок 2023 року АйТі-галузь переказала на підтримку Збройним силам 1,2 мільярда доларів. А і згідно цього ж дослідження, в середньому один IT-фахівець щомісяця донатить 270 доларів. Кожен донат рятує життя, зміцнює армію та підтримує дух наших захисників. Бойовий. Знаємо свою роботу, розуміємо, що її ще попереду є багато, і розуміємо її важливість, що треба просто продовжувати. Знаєте, як кажуть, що роби, що можеш з тим, що маєш, там, де ти є. Чим скорішої перемоги вам та всій Україні бажають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».